Третя дитина в родині Соболик росла здоровою та допитливою. Коли дівчинці було майже 2 роки, вона захворіла на парагрип. Несподівано у дівчинки стався напряк мозку, що не лишив надії на порятунок. Після довгих вагань батьки крихітки прийняли рішення відключити її від апарату штучного життєзабезпечення. Та попри смерть, Коралін подарувала життя 3 людям. Серце дівчинки віддали малюку, печінку – новонародженому немовляті, а нирки дісталися 41-річній жінці. Навіть найстрашніша трагедія може врятувати комусь життя.